На Дніпропетровщині 26-річний лейтенант намагався покінчити життя самогубством, повідомляє «Комсомольська правда». Надзвичайна подія сталася у військовій частині, що базується у Підгородньому. Деталі того, як все було, ще з'ясовують слідчі. Факт підтвердили в управлінні Центрального територіального командування. Там же повідомили, що чоловік перебуває в лікарні. Попередньо йдеться про різану рану шиї. Зараз проводиться психоневрологічна експертиза і слідство.